Та не рвайся, люди, може, знімають, а ти. Просто ми їх збираємо, ми їх знешкоджуємо, але вони з'являються знову. Наприклад, на даху будинку вони лежали собі, ніхто їх там не бачив, не чіпав. Пройшов дощ, пройшов вітер, або на дереві десь там, хоп, вони опять упали. Тому наші зусилля спрямовані також на інформування місцевого населення щодо небезпеки, яка складається тут у місті з цими мінами. Родіон! Родіон!